Реконструкція ТЕЦ. Як шосткинці двічі заплатили за ремонт? ОСББ у Сумах побільшало. Взагалі за 2015 рік було зареєстровано 15 ОСББ, то на протязі трьох останніх місяців їх зареєстровано 18. Хто за і хто проти створення ОСББ? Український орнамент на шкільному подвір'ї. Ми вчимо піксельну графіку, де якраз оці от квадратики дітки навчилися розфарбовувати. В Сумах з'явилася ще одна вишиванка. Новини на ЮА Суми. Я рада вітати всіх, хто зараз з нами. Далі про найголовніше на Сумщині за сьогодні. Депутати не скасували рішення Сумської міськради стосовно ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин. Сьогодні на сесію вдруге прийшли звільнені працівники і просили не ліквідовувати департамент. Як усе відбувалось, бачила наша Катерина Гладенко. Пікетувальники заходять на сесію на початку роботи депутатів з плакатами та вигукуваннями у бік влади. Звітує голова комісії, що мала визначити, чи законно ліквідували департамент. Комісія працювала більше неділі, ми збиралися два рази, вислухали одну і іншу сторону. В общем, у нас, грубо кажучи, було 5 тез, які я озвучив. Основна теза – це те, що законність ліквідації департаменту має вирішуватись у суді. Комісія, як такова, вона не може чітко встановити, чи законно, чи ні. Це повністю зобов'язання суда. Після цього слова надають представнику від департаменту. Він вдруге просить не ліквідовувати структуру і звернувся до тих, хто минулої сесії їх не підтримав. Ініціатором відкладення, по суті, стала фракція «Самопоміч», яка не готова була голосувати. І ми сподіваємося, що сьогодні вони розібралися в даному питанні. Рішення Сумської міської ради є предметом оскарження в суді, тому фракція буде утримуватись в голосуванні. Після коротких обговорень депутати голосують за проєкт рішення від звільнених працівників департаменту. Останні просять скасувати його ліквідацію, не чекаючи рішення суду. П'ять депутатів виконали свій обов'язок депутатський стосовно голосування, а 17 утримались від голосування. Тобто, навіщо вони сходять в сесійну залу для того, щоб посидіти і послухати, і не голосувати? Ми намагалися в позасудовому порядку вирішити дане питання, але чомусь депутати, почувши, що є розгляди справ судові, ми не будемо розглядати. Самопоміч взагалі, позиція самопомічі, образливо для нас. На мой вопрос на депутатской комиссии, когда эта комиссия собиралась ответить из депутатов, кто голосовал 27-го за и объяснить свою позицию, в том числе нормативную, никто не смог ответить. То есть, я считаю, решение было протянуто на сессии. После того, как депутаты не приняли решение по департаменту, его работники решили и надалі пикетувати міську раду, а на завтра делегуют своих представников до Харківського апеляційного суду, где розглядатимуть законність прийнятого рішення міською радою про ліквідацію департаменту. Катерина Гладенко, Сергій Сурков, на часі новини. Мешканці Шостки двічі заплатили за ремонт місцевої ТЕЦ. Один раз підприємство, що її орендує, другий раз фірмі, що виграла тендер на ремонт за гроші з державної субвенції, тобто сплатили податок державі. Такий висновок експерта Бюро аналізу політики Андрія Рибалки. Тему продовжить моя колега Маргарита Єрмак. Це котельня номер 3 по вулиці Вороніська у Шості. На її ремонт передбачені гроші з двох джерел. За реконструкцію саме цієї котельні у Шості місцеві жителі сплатили двічі. Перший раз – за квитанцією, там у тарифі уже включений відсоток на ремонти. Другий раз люди сплатили податок державі. Цей податок повернувся назад у місто у вигляді державної субвенції – 10 мільйонів гривень. З них понад 2 мільйони направили на реконструкцію тих об'єктів – котельні та тепломереж, які має ремонтувати підприємство, що орендує ТЕЦ та бере з людей гроші за теплопостачання. Рішення про розподіл допомоги з держави приймали у міській раді. Чому з субвенції це фінансується, а не підприємство, яке вже має на це гроші? Більше 100 кілометрів тепломереж, тому і підприємство ремонтує частини тепломереж само собою, а за рахунок субвенції ремонтуються і теж частини. Але це не одні й ті самі частини, це різні речі, які по-різному фінансуються. От чому котельня по-різному? В чому різниця? Котельня за кошти
Ну, як дивіться, у котельні є котли, є тепломережі, є насоси і таке інше. І її, щоб всю реконструкцію зробити, і цих коштів теж недостатньо. Одним із кінцевих бенефіціарних власників підприємства, що володіє орендатором ТЕЦ, є Андрій Комар, помічник нардепа Ігоря Молотка. Співзасновником фірми, що виграла тендер на ремонт котельні та тепломереж за гроші з субвенції, є батько цього нардепа. Ігор Молоток є ініціатором виділення 10 мільйонів субвенції для шостки. Частина цих грошей була направлена на ремонт однієї з котелень тут у шостці і на тепломережі на одній з вулиць, на Горького. Але на ці ж об'єкти були виділені також гроші на ремонт, які люди заплатили вже в квитанціях. І підприємство, яке орендує ТЕЦ. От як це пояснити і чому у тендері перемогла саме фірма вашого? Я вас, по-перше, вітаю з Днем журналістики і бажаю усім журналістам плідної праці. І хочу, щоб ви, перш за все, розібралися в питанні, не чутками оперували, а розібралися в питанні. Ви є ініціатором виділення цієї субвенції. І другий факт, що ваша фірма вашого батька виграла тендер на проведення робіт по реконструкції в котельні і тепломережі. Як це прокоментувати? Це збіг обставин? Я дуже поважаю свого татка, свою матір. Дай Боже, вони живі, здорові. Татку 71 рік, матері 72 роки. Це для мене святі люди. І вони не мають фірми. Вони можуть колись, коли я був ще не депутатом, вони співзасновники тієї фірми. І, ну, вони не можуть у такому віці контролювати там якось. І так. Ви контролюєте? Я не можу контролювати, бо я депутат, по закону ж не можу. І якщо люди, які причетні, депутати це, чи державні службовці, чи будь-хто, ну, це не має значення, який статус на сьогоднішній день. Якщо вони лобіюють отримання державних коштів лише для того, щоб нажилися їх близькі родини і все інше, це є конфлікт інтересів. Це навіть не схема, це правила, на жаль, нашого життя. Коли виділяють кошти, а освоюють, як у нас прийнято, ці кошти люди, які мають причетність до тих, хто їх виділяє. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини. Сьогодні керівний склад Нацполіції Сумщини проходив співбесіду. Спілкувалися з комісією кандидати першої категорії. Заступники керівника головного управління області та керівники районних і міських управлінь поліції. Наші київські колеги поспілкувалися з ними. Я б сказав, достатньо тяжкі. Достатньо тяжкі, деякі взагалі не вистачає часу, номінального часу для того, щоб їх вирішити. Я щойно приїхав з Донецької області, майже можливості готуватися не було, але підчитував, коли була така можливість. Все по службі, все конкретно по службі. Безпосередньо по діяльності поліції, по застосуванню спецзасобів і по процедурам служби. Є дійсно керівники, які підготовлені, відчувається їх професіоналізм, бажання мінити, бажання робити дійсно нову, якісно нову поліцію, але, на жаль, процентів від 30 до 50 є теперішні працівники поліції, які не відповідають вимогах, які ставить перед новою поліцією. Зараз пройшло половина співбесіди у нас в комісії. А що вразило поки що, на жаль, в негативному плані, це результати по тестуванню. А, на жаль, дуже низькі результати були у всіх кандидатів, що пройшли співбесіду на цей час. Щодо самого процесу співбесіди, поки що у мене ніяких нарікань немає. Нагадаю, вчора з максимальних 120 балів з двох тестів на знання законів і логіку керівники сумської поліції набрали від 40 до 50. Максимум 61 із 120 балів набрав начальник Краснопільського відділення Віталій Дейниченко. Дружина Сергія Лихмана зібрала прес-конференцію, аби нагадати про зникнення свого чоловіка. З моменту, як очільник Сумського обласного осередку партії «Удар» не повернувся додому, минуло 2 роки. А робота наших властей, поліції, прокуратури, ну я не бачу результату. 2 роки – це вже дуже багато. І
я когда созваниваюсь, разговариваю, спрашиваю, ну, какая там новая информация, что у вас есть, всегда машут руками, ну, мы не знаем, у нас есть 60 томов или 70 уже, вот мы работаем, мы все ищем, но пока информацию не можем, или у нас что-то есть, но мы не можем вам сказать, это все проводится, действия все, максимум, все. Я недовольна работой. Версия у нас политическая, деятель моего мужа. Это однозначно 100% информация, как от меня. Було висунуто кілька версій. На даний час основні версії – це викрадення Лихмана, пов'язане в зв'язку з його комерційною діяльністю, а також в зв'язку із його політичною чи громадською діяльністю. Нагадаю, Сергій Лихман зник 2 роки тому. 18 травня чоловік вийшов із дому і до сьогодні не повернувся. На момент зникнення Сергій Лихман був очільником Сумської обласної партії «Удар» та керівником виборчого штабу Петра Порошенка. Кількість зареєстрованих ОСББ у Сумах за останні 2 місяці більше, ніж за весь минулий рік. Мешканці багатоповерхівок продовжують визначатися з формою управління власних будинків. На цим залишилося 3 тижні. Хто вже обрав ОСББ, а хто від нього відмовився і чому – дивіться в сюжеті Ірини Касьяненко. Це будинок на вулиці Романа Атаманюка, 37. Його мешканці вже визначились із формою управління. На предварительному зібранні з жильцями ми вирішили вибрати форму правление, создать свое личное ОСББ. Здесь мы будем иметь свой личный счет, здесь мы выбираем правление, мы будем контролировать поступающие средства и использовать их. Конечно, это будет нелегко, но мы верим, что пройдем, потому что иначе мы не будем собственниками своего жилья и не можем влиять никак на эти средства. Жители будинку на Воскресенске 15 створювати ОСББ не захотели. Дело в том, что, значит, у нас старый дом. Дом, которому больше 40 лет. Все коммуникации вышли из строя. Согласно новому закону, мы должны первый капитальный ремонт делать сами. Раньше они должны передать были нам дом и сдать на наш баланс ОСББ. То есть они сделали бы основные работы. А сейчас, значит, мы должны собирать все деньги. И поэтому каждый из нас подумал, в состоянии он выдержать это или не в состоянии. Мы решили, что не в состоянии. Наразі кількість зареєстрованих ОСББ у порівнянні з минулим роком зросла. Взагалі за 2015 рік було зареєстровано 15 ОСББ, то на протязі 3 останніх місяців їх зареєстровано 18. В травні місяці зареєстровано 10 ОСББ, в квітні 7 ОСББ. Тобто, ну, тенденція до збільшення йде. Обрати форму управління своїми будинками мешканці повинні до 1 липня. Якщо до того часу співвласники багатоповерхівок самостійно не визначаться, міська влада призначить управителя. Однак це рішення можливо буде змінити. Співвласники, які не визначились до призначення управителя, вони можуть визначитись в будь-який час після його призначення і відповідно до договору повідомити управителя там за місяць або за 2 він повинен бути передати цей будинок в управління ОСББ. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков та Сергій Мілевський. На часі новини. Нагадаю, з 1 липня управління багатоквартирними будинками здійснюватиметься співвласниками у таких формах. Повністю самостійно, за допомогою управителя або всі функції виконуватиме ОСББ. Другий етап проєкту – підтримки соціальної стабільності. Міжнародні федерації Червоного Хреста та Червоного Півмісяця співпрацюють з урядом Японії. Діяльність федерації охоплює і Сумщину. Їхнє завдання – забезпечити внутрішньо переміщених осіб, поранених, демобілізованих військовослужбовців та їхні сім'ї психологічною та медичною підтримкою. Другий етап проєкту триватиме до лютого 2017 року. Етап цього проєкту, який передбачає вже надання психосоціальної медичної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, сім'ям військовослужбовців, а також сім'ям ті, які втратили своїх кормильців при виконанні військового довгу на території Донецької, Луганської області. Цього року в нас проект спрямований більше на, можливо, реінтеграцію населення внутрішньопереміщених осіб і на якісь сімейні цінності, на об'єднання сімей, як і внутрішньопереміщених, так і сімей демобілізованих військовослужбовців. Всім, кому потрібна допомога, можуть звертатися в осередок Червоного Хреста за адресою місто Суми, вулиця Холодногірська, 41.
Обміняються дітьми. Очільники Сумської та Херсонської областей підписали меморандум про співпрацю. Це стосується відпочинку для дітей воїнів АТО. Влітку сумським обіцяють відпочинок на морі. Взимку жителі Херсонщини приїдуть оздоровлюватися у сумські ліси. І тут саме ще в нас є один момент соціальний. Наші сьогодні партнери на узбережжі Чорного та Азовського морів сьогодні виявили так само ініціативу щодо прийняття на наше узбережжя діточок загиблих воїнів АТО з Сумської області. Тому ми приїхали сюди з цією ініціативою, це ми закріпили в наших договорах. І зараз голова вашої Сумської облдержадміністрації Микола Олексійович буде готувати списки цих діточок, і ми їх будемо приймати у себе. Так само ми розраховуємо потім на зиму, коли будуть зимні канікули, наших діточок, загиблих воїнів АТО, відправити до вас на оздоровлення, на відпочинок, на культурний такий обмін. Це все в процесі обговорення. І ми разом, уже наше профільне управління визначиться, і потім ми інформацію вам доведемо. Шкільна вишиванка. У Сумах з'явився новий орнамент. Тепер він є на території 25-ї спеціалізованої школи. Нову вишиванку бачила Інна Шара. Втілювали вишиванку в життя учні 8-го, 9-го та 10-го класів. Близько 6 годин знадобилось школярам, щоб намалювати український орнамент. Ми на уроках інформатики проходили комп'ютерну графіку і на одному з уроків малювали візерунок, український рушник, і у місті побачили, що там у центрі працюють також над схожим малюнком, орнаментом, і ми вирішили, що буде красиво, якщо біля школи на шкільному подвір'ї намалювати щось схоже. Квіти символізують як розквіт, ніби як учні з першого класу відходять до випускного, і це, я гадаю, дуже символічно. Ідея створення орнаменту виникла наприкінці травня, після Міжнародного дня вишиванки. Тепер на шкільному подвір'ї червоний, чорний та білий кольори. Народилася така ідея, скажімо, відтворити цю дію, скажімо, у себе в школі. І пов'язалося воно все з одним. На уроках математики ми вчимо піксельну графіку, де якраз оці от квадратики дітки навчилися розфарбовувати. Близько 25 метрів української символіки розташувалися на території школи. На орнамент витратили більше 5 кілограмів фарби. Інна Шара, Віктор Лапченко, на часі новини. На цьому в нас все. Побачимось вже завтра в ефірі ЮАСУМИ. Гарного вам відпочинку.